see things my way. He gave me so much room that I can breathe. All I've got are pictures of you. There was nothing before, and I started with you. For some reason it's supposed to be that way. That way. Дорогие наши дети, Юлечка, Илюша, читаем вас вашим святом, за вашим веселом, до сказки благополучия. Бережите один одного. Дорогі наші діти, бажаю вам щиро серця всього найкращого в житті, кохання, здоров'я, благополуччя, сильніше, вас завжди все було добре. Ну тут вже все сказали. Ой, да. І, по-моєму, саме головне в сімейному житті прощати один одному. Здоров'я.